64 золотих та 58 срібних медалістів. Такий результат показали хмельницькі випускники. Традиційно серед кращих – учні декількох місцевих навчальних закладів. Це, безумовно, НВК-4, це 17-й ліцей, це гімназія номер 1, гімназія номер 2, це 24-та школа, тобто це ті 12-та школа, 18-ті, які постійно дають гарні результати. Для більшості кращих випускників їхні нагороди – запорука якості здобутих знань. А ще підтвердження – будь-якої мети у житті можна досягнути, якщо сильно цього прагнути. Це був нелегкий шлях, це постійні перемоги і постійна боротьба за неї, тому що велика конкуренція, багато розумних дітей, і я надзвичайно щаслива, що війшла до числа цих людей. Одна маленька ціль, яка була поставлена переді мною, і вона була досягнута. Тобто це буде як згадка про те, що будь-яку ціль, яку я поставлю перед собою, можна досягти. До речі, нині далеко не всі українські виші надають медалістам бонуси при вступі. Чимало з відмінників збираються вступати до навчальних закладів, де на золоті та срібні відзнаки не зважають. Ніяких, я думаю, окрім власного задоволення. Цьогоріч у Хмельницькому медалістів на 10 менше, ніж у 16-му. Освітяни це пов'язують саме з ускладненням завдань зовнішнього незалежного оцінювання, від результатів якого і залежало, чи отримують учні медалі. Тут не пов'язано з тим, що у нас якось гірше викладають чи краще викладали минулого року. Це пов'язано із тим, що змінилися сам зміст ЗНО. Він трошки по-іншому був сформований цього року, ніж минулоріч, і ні вчителі, ні діти не були до цього готові. Випускні ж вечори у хмельницьких школах цьогоріч відбудуться у різні дні. До 27 червня включно. Світлана Русіна, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.